Активний відпочинок або чіл-аут. У більшості навчальних закладів Кропивницького розпочалися зимові канікули. Перед батьками повстало питання, де можна гарно відпочити зі своїм чадом. Перший із варіантів – ковзанка. Зимові розваги, які асоціюються з Новим роком та снігом. У Кропивницькому є два варіанти – відкрита локація у дендропарку та під накриттям. Аби покататись на льоду, треба заплатити 160 гривень за дорослого та 130 за квиток для дитини. Окремо оплачується оренда ковзанів – це плюс 40 гривень. Взагалі катаються діти з 2-3 років, тому що у нас є ковзани з 25-го розміру. Вони спеціально облаштовані для дітей, тобто там є дві полосочки, які більш... Дітям буде більш зручно кататися. З дорослими, дорослі також можуть заходити на льодову ковзанку, супроводжувати дітей, звичайно, на ковзанах. У нас є ковзани до 47-го розміру. Фудкорт для батьків, також для дітей, які втомилися, які хочуть трошки випити чаю, випити кави, смачний. Тістечко у нас також є. Так класно, руки аж трусяться. Ну, круто, особливо на поворотах, коли заносить, це класно. 13-річна Дарина прийшла на картинг. Їй дуже подобається цей вид дозвілля, бо тут вона може відчути адреналін. Дівчина вже на канікулах, навчається у 7-му класі. З друзями тут не вперше. Обирає електричний карт, бо він має невелику швидкість у порівнянні із бензиновим. Дуже класно, можна, ну, багато емоцій, багато вражень після цього. Ну, це дуже класно. З друзями в компанії ми дуже збираємося багато разів. Ну, плануємо сюди ще приходити багато. На електричних картах допускаються діти віком від 5 до 14 років. Для більш дорослих є бензинові міні-авто. На трасі у майже 100 метрів можна набрати швидкість до 38 кілометрів на годину. 5 хвилин на дитячому карті коштує 200 гривень, за 10 хвилин – 350 гривень. З самого відкриття працюємо десь більше, ніж півроку. Графік по будням з 2 до 10 години, а по вихідним дням з 11 також до 10. Дуже багато дітей і десь так же і дорослих. Катаються діти, батьки смотрять за стеклом, знаходяться у ресепшн, тому що сюди ми їх не випускаємо. Це небезпечно. А я гадав, що з дітьми буде важко, але діти навіть якісь дуже розумні виходять. Тому що ти їм кажеш «зупинись», вони зупиняються, ти їм показуєш, що зупиняються, вони це роблять. З ними дуже просто. І майже місто для дітей. Один із найбільших розважальних центрів вміщує майже 400 дітлахів, а також розміщує і батьків. Тут є все необхідне для розваг – батути, симулятори, гойдалки, атракціони та аніматори. Для тих, кому закуртіло смачно поїсти, працює фудкорт-ресторан. У вхідний квиток входять усі атракціони. Ціна від 300 до 350 гривень. Діти і дорослі можуть отримати в першу чергу емоції, позитивні, щастя і задоволення від відпочинку. У нас є різні категорії, як відпочинку для дітей, так і для дорослих, що дуже унікально для загального сімейного відпочинку. Мінімальний вік від 0 років до нас приходять із новонародженими, і максимально оптимальний вік для дітей – 12-14 років, де їм ще цікаво пострибати, активно порухатись. Наша основна ціль – відірвати дітей від гаджетів. Для любителів вистав в обласній філармонії та у театрі Корифеїв відбуватимуться святкові програми для дітей. За датами та ціною можна слідкувати на сайті національного квиткового оператора. Ціни за квиток від 150 гривень. Театр «Ляльок» теж має чим здивувати. На свята там можна побачити музичні інтерактивні вистави. Нагадаємо, під час воєнного стану треба пам'ятати про безпеку. Життя та здоров'я дитини, а також дорослих, має бути завжди в пріоритеті. Тож під час відпочинку обов'язково дізнавайтесь адреси розташування укриттів та бомбосховищ.